А ви отримували зарплату за грудень? Звичайно. А отримували гроші на виконання депутатських повноважень? Обов'язково. А яка це сума? 17 400. Як ви їх використали за грудень? Я отримую громадську приймальню в Святошинському районі. У мене мій автомобіль використовується, особистий автомобіль використовується на 80% у робочих справах, а від Верховної Ради автомобіль я не отримую, тому певним чином там мені треба його підтримувати в належному стані. Ремонт ви робите? Ну, так.